Друзі, вітаю! Якщо ви любите запечену рибу, так як я, тоді запечіть саме так. Запечений короб на овочах з лимоном. Це один із найулюбленіших моїх рецептів. Спробуйте. Короб почистила від луски. Відрізаю усі плавці. Це легко робиться кухонними ножицями. Зябра теж не забудьте видалити. Черевце не розрізаю. Хвіст не потрібен. Далі роблю глибокий надріз вздовж верхнього плавця по спинці від голови до хвоста, доходячи до реберних кісток. Потім, доходячи до хвоста, на тому рівні, де закінчуються ребра, прорізаю наскрізь ножем і відділяю м'ясо разом зі шкірою з однієї сторони хвоста. Далі ножицями перерізаю усі реберні кістки коло хребта, доходячи до голови. Голову теж потрібно розрізати ножицями. Найважче це зробити у верхній її частині. Рибу вичищаю від усього зайвого та добре промиваю і обсушую. Вкладаю на дощечку і обов'язково роблю косі надрізи вздовж спинки з одного і другого боку, доволі глибокі і косі. Завдяки цьому ми максимально переріжемо дрібні кісточки, які є всередині філе. А в ці розрізи потрапить маринад із ароматними травами та лимон. І м'ясо риби буде неймовірно смачним. Готую маринад. На мою думку, це найпростіший та один із найкращих поєднань до риби. 1 столова ложка приправи до риби. У мене, як завжди, домашня. Кому цікаво, як готувала, дивіться, залишаю вам посилання і підказки. Та 1 столова ложка тим'яну, чебрець. Це його листочки. Або ж кріп сухий. А для гостринки і пікантності хлоп'я гострого червоного перцю. Вони ідеально підходять до риби. Але його кількість кожен регулює сам. І чи додавати його взагалі чи ні, теж. Звісно ж, сіль за смаком. На цьому етапі соку лимону не додаю. Та рафінована олія 4-5 столових ложок. Вона допоможе спеціям розкритись та риба не буде потім сухою. Олію можна замінити на вершкове масло, сметану або ж майонез. І тоді ви отримаєте зовсім інший смак готової страви. Ретельно змащую з усіх боків так, щоб ароматні трави потрапили в кожен розріз. Обов'язково залишаю промаринуватись мінімум 1 годину, краще 3. А ще краще, щоб це було на ніч. Смак тоді буде набагато яскравішим. Запікаю на овочевій подушці. Сьогодні це картопля, болгарський перець та цибуля. Овочі теж мариную з додаванням солі, спецій та олії. 30 хвилин достатньо. Викладаю замаринованого коропа зверху на овочі і в кожен розріз додаю шматочки лимону. І запікаю цю всю красу при температурі 180-200 градусів 1 годину. Риба запеклась. Запах неймовірний на усю хату. Подивіться, шкода, що камера не передає цей аромат. Риба пропеклась, м'ясо смачнюще, особливо, якщо ось так із свіжим соком лимону. Друзі, усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео.